Работа в интернете, без ограничений в возрасте. Поможем, научим. Skype Александр.Колесниченко1. На Куп'янському стадіоні СК «Локомотив» завершився перший міжнародний турнір з футболу серед ветеранів, присвячений пам'яті колишнього головного тренера футбольного клубу «Локомотив» Павла Бойка. Змагання проводилися вперше після смерті Павла Павловича. Забути таку людину неможливо, як і те, скільки він зробив за життя для розвитку футболу. Павло Бойко не один рік присвятив улюбленій тренерській роботі. В 1997 році, коли Бойко став головним тренером футбольної команди «Локомотив», спортсмени-залізничники досягли чималих результатів. Вивів команду вищу лігу Харківської області. Так. І потім, у 2001 році, команда під його руководством стала чемпіоном Харківської області. Потом несколько раз становилась серебряным, бронзовым призером. Серце вихователя куп'янських спортсменів зупинилося в січні 2005 року, на 43-му році життя. В жовтні цього року Павлу Бойку виповнилося 50 років. Саме тому напередодні цієї дати всі, хто його знав, зібралися вшанувати пам'ять цього видатного тренера. Помнят его все люди наши, все железнодорожники помнят. Он его очень сильно ценил начальник дороги Виктор Николаевич Остапчук. Он его очень ценил и за то, что он вот за те качества, за те, которые я сказал. Поэтому он его очень ценил, он его очень уважал, и он другом его был. Это мой друг, мы вместе начинали с ним играть в футбол. Это человек, который сделал немало доброго и хорошего на нашем узле. У день открытия турниру в числе почесных гостей были присутні гравці і тренери команд, а також рідні та близькі Павла Бойка. Донька спортсмена Валерія зі сльозами на очах пригадує, яким був її батько. Вольовим, вимогливим і в той час же розумів, цінив та поважав кожного свого вихованця. Спасибо, що ви пам'ятаєте, спасибо, що ви знали, спасибо за ту підтримку, яку ви при житті папі допомагали їм. І спасибо за те, що ви його пам'ятаєте зараз. Я думаю, каждый, так скажем, его поколение, до его поколения и далее, они помнят, они сейчас становятся, те дети, которые были его воспитанниками, они становятся футболистами настоящими. Я думаю, для него это то, ради чего он жил. И спасибо за то, что это все реализуется. Спасибо огромной команде, которая поддерживает. Я помню, сколько было сил вложено в эту команду. И мечта папы сбылась. Вы чемпионы и чемпионы из года в год. Змагання проходили в спортивному комплексі, побудованому ще в 70-ті роки минулого століття. Коли керівником Південної магістралі було призначено Віктора Остапчука, силами залізничників модернізували плавальний басейн, оновили трибуни стадіону, встановили два нових майданчики зі штучним покриттям. Турнір пам'яті Павла Бойка виявився дуже цікавим. На змагання були запрошені гості з Росії. Це ветерани із команди Шебекіного, а також Борової та Барвінкового, батьківщини Павла Павловича. Ну і, звичайно ж, ветерани Куп'янська. На жаль, росіяни в останню хвилину відмовились від гри через те, що не встигли вчасно пройти митний контроль. Перше місце виборола куп'янська команда. Вона перемогла своїх суперників із Борової з рахунком 2-1 та виграла у Барвінкового з рахунком 4-2. Друге ж місце посіла команда Барвенкова. Гравці отримали першість над ветеранами команди Борової з рахунком 5-3. В прошлом ми були колегами на полі, потім ми були вместе, руководили вместе футбольним клубом «Локомотив». Павло Павлович був головним тренером, я йому допомагав. Ну, довгі роки йшли вместе, тому в честь його пам'яті о ньому ми проводимо сьогодні турнір серед ветеранів. Це був перший міжнародний турнір пам'яті Павла Бойка. Проте і організатори, і учасники турніру висловили надію, що він стане традиційним.